олімпійський прапор підняли. У центрі Львова з нагоди початку Олімпійських ігор 2022 в Пекіні, столиці КНР, урочисто вивісили тематичний стяг. Адже наш регіон представлятимуть четверо спортсменів національної збірної. Олена Стецьків, Антон Дукач, Ігор Стахів та Андрій Лисецький – усі майстри санного спорту. Загалом збірна України зробила такий досить великий крок вперед в плані технічного забезпечення, в плані фізичної підготовки. І я думаю, що двадцятка для наших хлопців – це буде досить хорошим результатом. Ну, також ми маємо великі надії на командну естафету. Не будемо загадувати наперед, але я впевнений, що Україна зможе показати максимум свій. Змагання триватимуть до 20 лютого, а після закінчення Олімпійських ігор розпочнеться Паралімпіада. З 4 по 13 березня спортсмени паралімпійської збірної команди України демонструватимуть майстерність у лижних перегонах та біатлоні. Ми дійсно розраховуємо наших паралімпійців. Вони перед тим показували досить непогані результати на чемпіонаті світу. Один з них став чемпіоном світу. Тому, в принципі, ми більш чекаємо результатів з паралімпіади. Ну і бажаємо всім, звичайно, успіху. Якщо буде медаль, ми будемо мега щасливі. До слова, мер Львова Андрій Садовий висловив підтримку львівським спортсменам та пообіцяв нагороди за завойовані золоті медалі. Дай Боже нашим олімпійцям перемог, як ви знаєте. Є команда зі Львова, це і наші саночники, наші біатлоністи. Тримаємо за них кулаки. Ну і в нас традиційна є практика – олімпійське золото, квартира від міста. Додамо, що нагороджують у такий спосіб олімпійських призерів Львова не вперше. Софія Білик, Тарас Повалений, «Правда тут, Львів».